Всім привіт! Сьогодні хочу показати результат прививки фундука на ведмежий горіх, який робилися зимовою прививкою, покращеною купольовкою. Викопав два саджиці для того, щоб показати, яка наросла коренева система. При посадці був лише 10 см. Оцей корінь, цього бокових не було і був знизу обрізаний. Ось. За сезон добре зрослося, тільки один мінус, що пагони виросли дуже маленькі. Але закладені бруньки, думаю, рік за рік часу можна буде вигнати одні-дві скелетні гілки. Висота прививки в районі 15 см. Зараз покажу. Сантиметрів 20-10 сантиметрів в тому районі я робив. Це була та якби дворічка, це однорічка. Так само був знизу обрізаний, наросли бокові корінчики маленькі, місце спайки і дві гілочки, деякі навіть заклалися решки. Ось такий результат. Якщо б пагони були хоча б пів метра або 60-70 сантиметрів, результат був би чудовий. А так, ще рік часу треба буде дорощувати. Ось такий результат. Цього року я буду робити прививку теж на медвежому ріці, але буду зразу медвежі горі висаджувати оглечики, щоб пізніше не пересаджувати у ґрунт, а дивитися вже відносно по температурі і виносити на двір. Погрібу. Ось такий результат. Є певні нюанси по цій прививці, але вже як буду робити наступну прививку, розкажу. На цьому все. До зустрічі.